Цьогоріч українська драма «Наталки ворожбит. Погані дороги» претендує на номінацію «Міжнародний повнометражний фільм» Американської кіноакадемії. Про це заявив український оскарівський комітет. Детальніше розкаже Наталя Макогон. У столичному кінотеатрі «Жовтень» відбувся прес-показ стрічки, що представить Україну на міжнародній арені. За результатами таємного голосування Українського оскарівського комітету, претендентом від України більшості голосів обрано фільм «Погані дороги». Режисерка фільму Наталка Ворожбит стверджує, що це було неочікувано. Я не думала про це. Я собі заборонила про це думати, мріяти, тому що я розуміла, що шансів з такою конкуренцією не дуже багато. Бюджет картини порівняно невеликий – 395 тисяч гривень. Зйомки тривали майже 3 місяці. Зйомки відбувалися під Києвом переважно, тільки один знімальний день ми поїхали на Донбас. Це було і символічно, і важливо, щоб відчути цю атмосферу. Стрічка складається з 5 окремих новел про жителів Донбасу, чиє життя проходить біля лінії розмежування. Для Наталки Ворожбит це дебютний повнометражний фільм. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».